Дякую. Ну, ну да, давайте перейдемо ще до одного болючого питання. Надважливе, напевне, питання, яке вчора було поставлено на голосування, призначення аудитора НАБУ. Давайте ми просто нагадаємо, антикорупційний комітет рекомендував 4 кандидатури. Зараз ми можемо на екрані також нагадуємо, як відбувалось голосування. Дуже коротко, хто були рекомендовані? Марта Борщ, Карлос Кастресана, іспанський прокурор, я нагадаю, Олександра Яновська, національний експерт Ради Європи, і Сергій Гончаренко, голова окремого адвокатського об'єднання «Професор». Пане Сергію, до вас. Пане Лещенко, так. Все-таки вчора багато, да, Єгор Соболєв взагалі був щасливий, навіть поцілував Оксану Сироїду щічку за те, що, ну, не проголосував. Ну, якби я мав нагоду, я б теж цим скористався, тому що те, що цей закон, так, вибачте, ця постанова, вона не пройшла, це надзвичайно, я б сказав так, можливо, з точки зору дотримання, виключно крючкотворство, це ми відклали аудит на ще кілька місяців, але ми дали НАБУ ще кілька місяців передишки, щоб вони спокійно розслідували корупціонерів. Тому що вже, я думаю, вся країна бачить, як півроку намагаються, щоб цей аудитор забув просто палачом, який має відрізати голову НАБУ. Тому що спочатку цього Брауна проштовхувало, 3 спроби було проштовхнути Брауна різноманітними маніпуляціями. Потім вони зрозуміли, що Браун вже використаний матеріал, його немає, і вони пішли через пані Яновську. Вона може бути фаховим юристом, але надзвичайно багато вказує на те, що грають саме в неї, і вона стала зручником цієї гри. По-перше, вона вже обирається в Верховний суд. Навіщо вона на півшляху вирішує стати ще аудитором НАБУ, якщо це неможливо суміщати? По-друге, рекомендую її пан Зісельс, до нього велика повага, він людина з серйозною репутацією, але так сталося, що в нього з паном Адамовським дуже тісні відносини. Адамовський – це партнер Грановського, і вже вся вертикаль далі під президента повністю працює. По-третє, взагалі, якщо немає бажання виконувати закон, а закон передбачає саме міжнародного аудитора, тобто людину з досвідом розслідування злочинів за кордоном, є 2 надзвичайно вагомих кандидатури. Марта Борщ, можна її звинувачувати в тому, що вона американка, але вона розслідувала справу Лазаренка, і вона єдиний взагалі в світі, на всій нашій планеті, єдиний прокурор, який посадив українського високопосадовця за корупцію в тюрму. Не в Україні. В Україні нікого не посадили за 25 років. Вона в Америці посадила Павла Лазаренка на 8 років, який він відсидів від дзвінка до дзвінка. Чекайте, Юлія Тимошенко ж сидила. Це злочин був визнаний як... Не за корупцію. Не за корупцію. Це було визнано як порушення відповідних конвенцій, і вона була реабілітована. Лазаренко не був реабілітований, він відсидів. Вона отримала за це премію, там, нагороду від прокурора, від Мін'юста Америки. Зараз вона знаний фаховий прокурор в Америці, яка готова працювати на цій тимчасовій роботі. Її відкидають. Іспанського прокурора, який в Гватемалі зачистив всю мафію, відкидають. І кажуть, давайте ми призначимо українського фахівця. Навіщо це робиться? З єдиною метою, тому що Ситник і його заступник Углава, вони стали тією кісткою в горлі, яка просто зробила НАБУ органом з тотального переслідування корупціонерів. Те, чого вимагає суспільство. І якщо, знаєте, вони йдуть вже по сліду, вони Розенблат, Поляков, я думаю, що кілька депутатів ще відчули, напевно, якесь неприємне відчуття. Чи часом та людина, з якою вони домовляються про корупцію, не є засланим агентом? Онищенко, Насіров, Мартиненко. Все це відбувається на очах країни.